Новини в ефірі «Поділля Центр» у студії. Для вас працюють ведуча Дарина Денисенко, переклад на жестову мову Оксана Фіновська. Далі короткий огляд випуску. У Хмельницькій міській дитячій поліклініці з'явиться дитячий відділ стоматології. Вибори до трьох об'єднаних тергромад Хмельниччини через запровадження воєнного стану у 10 областях України скасовувати не будуть. Спортивні майстер-класи відбулись у Хмельницькому навчально-виховному комплексі номер 7. Вибори до трьох об'єднаних тергромад Хмельниччини через запровадження воєнного стану у 10 областях України скасовувати не будуть. Про це повідомляє голова обласного осередку Всеукраїнської громадської організації «Комітет виборців України» Юрій Ануфрієв. За його словами, голосування проведуть відповідно до графіку 23 грудня. У нас в області воєнного стану немає. У нас, як були намічені вибори в трьох громадах Хмельницької області, Ямпільській, Лашанівській і Новоставецькій, так ці вибори і будуть відбуватися 23 грудня. На сьогоднішній день закінчилася реєстрація кандидатів в депутати і на голів об'єднаних територіальних громад. Юрій Ануфрієв каже, на голову Ямпільської селищної громади зареєструвались 4 кандидати, у Лашанівської громади – 5, Новоставецької – 2 кандидати. На посади депутатів об'єднаних територіальних громад зареєстровано Ямпільська та Улашанівська – 137 кандидатів у кожній, у Новоставецькій – 92. Сьогодні буде останнє засідання виборчої комісії, де будуть, можливо, якісь уточнення, ще щось. Їм будуть видані посвідчення кандидатів в депутати, і вони після цього, як отримають посвідчення, в них почнеться період передвиборчої агітації. Фінансування 16 проєктів переможців програми «Бюджет участі» розпочнеться з березня 2019 року. На це з міського бюджету передбачили 2 мільйони гривень. Про це повідомила начальник управління економіки Хмельницької міської ради Оксана Новодон. Нагадаю, загалом у рамках програми «Бюджет участі» було зареєстровано 102 проекти. Переможців обирали з-поміж 28 шляхом голосування. Тривало воно з 8 по 22 листопада. В бюджеті міста вже закладено з 1 січня кошти, але вони закладаються на управління економіки. А при оточенні бюджету в березневому, ми так плануємо, в березні він буде, будуть ці кошти розподілені між 6 головними розпорядниками. Тобто управління житлово-комунального господарства буде впроваджувати проекти галузі житлово-комунального господарства і так далі. Тобто 6 головних розпорядників отримають кошти фактично в березні. Традиційно найбільше проєктів виграло у галузі освіти. Це 4 проекти, які передбачають створення всіляких дитячих спортивних майданчиків, проведення різноманітних дитячих заходів. Левову частку 3 зайняли проекти культури і ще 3 соціального захисту населення. Нагадаю, програма «Бюджет участі» була створена для залучення громадськості у розподілі частини бюджетних коштів у різних сферах життєдіяльності міста. У Хмельницькій міській дитячій поліклініці з'явиться новий відділ стоматології. Про це розповів завідувач міської дитячої поліклініки Олександр Дегтярук. За його словами, у приміщенні відбуваються ремонтні роботи. Деталі у сюжеті моєї колеги Анастасії Олексюк. Цього року до Хмельницької міської дитячої лікарні додалось стоматологічне відділення, яке раніше було підрозділом міської стоматологічної поліклініки. І зараз відбувається ремонт, в принципі, закінчується ремонт, тому що вже в недовгому часі дитяча стоматологія буде функціонувати на базі нашої поліклініки. У поліклініці волонтери оновили одну з залів, розповідає Олександр Дегтярюк. Та додає, за час роботи закладу з'явився реабілітаційний центр «Турбота», побудований басейн для дітей, відкрились філії на базі поліклініки номер 2 та 3. Планується проведення стоматологічних процедур дітям під загальним знеболенням. Тобто ми очікуємо наркозно-дихальну апаратуру, ми очікуємо монітори, які дозволяють слідкувати за дитиною під час медикаментозного сну, під час цих процедур. Також ми очікуємо оновлення всієї поліклініки загалом. У нас йде пропорційне збільшення кількості записів онлайн. Тобто ми плануємо перехід на таку модель.
Завідувача центру реабілітації «Турбота» Валентина Базилюк розповідає, відділення працює для дітей з ураженням центральної нервової системи та опорно-рухового апарату. Для кожної дитини розробляється індивідуальна програма реабілітації, яка триває до 3 тижнів. Працюють з дітьми середній медичний персонал. Ольга Бондар стала мамою вдруге. До відділення патології новонароджених Хмельницької міської дитячої лікарні разом із 9-денною донькою потрапила через резус-конфлікт. Лікування зараз ми проходимо, ми світимось під лампою, і таким чином у нас виводиться білірубін з крові, тому що його вміст підвищений, і в принципі це є наше все лікування. Ольга розповідає, у відділенні проходить лікування 3-й день. Спершу лікувалась у Хмельницькому міському перинатальному центрі. Нам там давали допомогу, потім нас перевели сюди вже на таке лікування. Ми просто чекаємо, щоб цей білірубін з крові виявився. Обов'язково звертайте на це увагу. Завідуюча відділенням патології новонароджених Раїса Коваль розповідає, на лікуванні перебувають мами та новонароджені діти віком до 3 місяців з Хмельницької області. Подібних відділень в області немає. Наше відділення функціонує в режимі спільного перебування матері і дитини. В нашому відділенні працює 3 лікаря, лікарі вищої категорії, в тому числі лікар-невролог дитячий. Це дає змогу нам обслуговувати якісно і спостерігати за дітьми в режимі катамнезу, за дітьми, які перенесли в період новонародженості якісь захворювання, пов'язані з маминою вагітністю, пологами і іншими хворобами. Цьогоріч у відділенні з'явилась сімейна кімната для відвідування батьком дитини та матері. Лікарі обставили її власними силами. Раїса Коваль каже, відділення оснащене потрібною для лікування апаратурою. Це лампи фототерапії, кювези. Хотілося б, звичайно, щоб в нас була більш така сучасна апаратура. Надіємося на закупку таких от апаратів. Хмельницька міська дитяча лікарня у стаціонарному відділенні обслуговує пацієнтів з усієї області. Медичний заклад функціонує в місті 70 років. Анастасія Олексюк, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. Контейнери для роздільного збирання відходів встановлюють у Старокостянтинові. Про це повідомив начальник комбінату комунальних підприємств міста Володимир Булич. За його словами, на купівлю таких контейнерів з міського бюджету Старокостянтинова виділили 322 тисячі гривень, 200 з яких наразі освоєно. Контейнери почали встановлювати з 1 жовтня, каже Володимир Булич. Ми з 1 жовтня почали встановлювати контейнери для роздільного збирання відходів на майданчиках, які були передані нам на обслуговування. І з цього моменту ми почали якраз на майданчиках, де розміщені змішані євроконтейнери, розміщувати контейнери для роздільного збирання. Це пройшло рівно ось уже 1,5 місяця, де ми вже розмістили 22 контейнера. Це на майданчиках, де багатоповерхові будівлі. Але одночасно до цього у нас на обслуговуванні і приватний сектор, де вже розміщено було до цього біля 40 контейнерів. Тобто це незначна ще кількість, ще не всі вулиці охоплені під цим роздільним збиранням, але ми цю роботу нарощуємо. Лікарні, дитячі садочки та школи забезпечені контейнерами під розподільне збирання відходів, додає начальник комбінату комунальних підприємств міста Старокостянтинів Володимир Булич. Село Олешківці Хмельницького району – єдине в області, де жителі спілкуються польською мовою та зберігають традиції західного сусіда. Про це нам телефоном повідомив генеральний консул Польщі в Вінниці Дам'ян Церчинський. Нещодавно були в Олешківцях ми, делегація Генерального консульства Республіки Польща у Вінниці, але також делегація Канцелярії Президента Республіки Польща разом з паном міністром Адамом Кляцковським. Ми були в Олешківцях з візитом. А чому власне там? Тому що це одна з тих сіл, де до сих пір люди розмовляють польською мовою, які зберігають до сих пір польські традиції, польські звичаї. Ну і було природним, що так висока делегація, на один з пунктів, який ми хотіли відвідати, це власне Олешківці. Власне, щоб підкреслити нашу повагу до збереження польської культури і мови. З якої нагоди та як відбувався прийом, дивіться у наступному випуску новин.
Спортивні майстер-класи відбулись сьогодні у Хмельницькому навчально-виховному комплексі номер 7. Учні 7 класів цього навчального закладу мали змогу випробувати свої сили у пішохідному туризмі. Такий майстер-клас від Хмельницького міського центру туризму у навчально-виховному комплексі номер 7 відбувся вперше. Подробиці далі у сюжеті. Учениця 7 класу навчально-виховного комплексу номер 7 Вероніка Руда випробувала себе у переплавленні на мотузках. Дівчина каже, страшно не було, бо слухала тренера. Сьогодні ми приймали участь в екстремальному спорті, і мені дуже сподобалось, адже ми пробували свої способності, виявляли їх. Головне не хвилюватися, адже якщо ми будемо хвилюватися, ми будемо труситися, і нас може не зачепитися, і це не зачепитися за канат, і ми можемо впасти. Це не страшно, головне, треба тримати себе у руках. Керівник гуртка Хмельницького міського центру туризму Роман Яценюк розповів, подібні майстер-класи вони проводили раніше під відкритим небом у молодіжному парку та у сквері імені Шевченка. Сьогодні Хмельницький міський центр туризму спільно з туристичним клубом «Штурм» проводив майстер-клас для вихованців НВК номер 7 для 7 класів. Ми представили дітям декілька етапів – це навісні переправи, крутопохилі вгору та вниз, вертикальні спуски та вертикальні підйоми і рух по паралельних мотузках. Директор Хмельницького навчально-виховного комплексу номер 7 Ольга Горенко каже, спортивні майстер-класи відбулися в рамках соціальної програми «Healthy Schools» за підтримки Національного олімпійського комітету України. Вона має на меті сприяти розвитку фізичної активності школярів. Сьогодні, каже Ольга Горенко, вона й сама випробувала сили у переправленні на мотузках. Наша школа є учасником соціальної трирічної програми, яка називається «Healthy Schools». Ця програма сприяє розвитку здорового способу життя. І ми намагаємось робити різні активності для того, щоб наші учні активніше залучалися до цієї програми. Сьогодні ми запросили до себе на зустріч чемпіонів України. Це Хмельницький центр туризму і краєзнавства учнівської молоді. Сьогодні оці наші туристи, вони показували нам майстер-клас того, як вони використовують різні свої ці фішки, скалолазання і так далі в нашому спортивному залі. За словами Ольги Горенко, у цій програмі Хмельницький навчально-виховний комплекс номер 7 задіяний з жовтня. Уже в нас були зустрічі із батьками, які проводили майстер-класи до цього. У нас була зустріч із чемпіоном світу з кікбоксингу Олександром Ястребовим. Ми розуміємо, що Україна тільки тоді буде успішною, коли буде здорова наша нація. Леся Боровець, Юрій Чорний, новини Поділля Центр. Це була остання інформація випуску. Наступний дивіться вже о 20:40. Побачимось!